Рукописна книга, яка є однією з найдавніших та найважливіших у Закарпатті – Королівське Євангеліє, унікальна реліквія краю. Цього року її виповнюється 620 років. У цей день у Королеві заходи розпочали зі спільного молебню. Сьогодні ми святкуємо 620-ту річницю Королівського Євангелія. Це рукопис, який був написаний 1401 року Станіславом Граматиком. І дуже цікавим є той факт, що дана пам'ятка характеризує стан культури, рівня духовності на території нашої місцевості ще в 1401 році. Даний захід проводиться вже неодноразово. Було відзначення і 610-ї річниці, 615-ї річниці. Провелось випуск факсимільного видання Королівського Євангелія. І було випущено 100 примірників даного рукопису і розданий по бібліотекам, по духовним закладам для того, для ознайомлення наступних поколінь з даним рукописом. Книга наразі має неабияку цінність і духовну, і матеріальну. Фахівці, спеціалісти високого класу, вони зробили свою справу. І, по-моєму, це дуже необхідний і потрібний захід для не тільки для королівчан, але і для жителів Закарпаття та навіть усієї України. Після молебню згадувати історичне минуле краю продовжили на конференції, на якій взяли участь науковці, краєзнавці, освітяни, діячі культури і мистецтва, громадські активісти та жителі Королівської громади. Написана вона на папері, звісно, папір 620 років, уявляєте, як виглядає. Тому її практично в руки взяти неможливо, і було прийнято таке рішення зробити факсимільне видання. Ми проводили цей проект досить довго, з 14 по 16 рік, 2 роки практично працювали. Це вже тільки над самим виданням, але до того було, звісно, пророблена дуже велика праця. 620 років – це, власне, та найдавніша книга, яка є датована і яка точно, ми знаємо, написана в межах Закарпаття, якраз в селищі Королево. Над дослідженням пам'ятки довелося попрацювати чималій кількості людей. Історики кажуть, знахідка і справді особлива. Вона визнана унікальною пам'яткою писемності і духовної культури Європи 15 століття. Воно чим цікаво? Воно там є закарпатський діалектизм. Тобто Євангеліє було замовлено власниками замку, Королівського замку. Це були на той час князі, православні князі. Трансильванське князівство, потім, знаємо, було після битви під Могичем сформовано. І воно дійсно є закарпатське. Там є закарпатські діалекти, і дуже важко досліджувати не закарпатцям було, які не знали філологи, тому дуже багато ляпів ми зустрічали. Королівське Євангеліє відоме не тільки на Закарпатті, а й далеко за його межами.